Тисячу людей евакуювали з італійського району Емілія-Романія через повені. Ще стільки ж лишилися без даху над головою. Наслідок потужних злив річки повиходили з берегів, нижні поверхи будинків затопило, ще й мороз ударив, вода замерзла і на вулицях ожеледиться. Це ускладнило рятувальні операції, людей вивозять гелікоптерами. За прогнозами, негода на півночі Італії триватиме ще принаймні 2 дні.